Денису 18, він студент першого курсу Віденської консерваторії. Для концерту хлопець обрав п'єси Брамса, сонати Прокоф'єва та один із творів музики для фортепіано з оркестром «Тотінтанц» Ференца Ліста. Спочатку це композиція написана для скрипки. Брамс намагався якнайточніше відтворити її для фортепіано, і тому вона тільки для однієї руки. Концертну програму виконавець обирає на власний музичний смак. Професор Віденської консерваторії Тамара Ачба запевняє, що у Європі подібної практики не бачила. Така програма, щоб піаніст зіграв сольний репертуар п'єса Бах-Брамса, Прокоф'єва соната, два складніших етюда Ліста, Мазепа, Пассіоната, і потім ще сіли і зіграв з оркестром. В общем-то, це дуже серйозна нагрузка, це дуже здорово, якщо хтось може з цим справитися. Таке, в принципі, не кожен день можна побачити. Я думаю, що це дуже цінне событие. Зіграти на інструментах всесвітньо відомого виробництва зголосилися музиканти не лише з України, а й з-за кордону. Приємно, що в циклі наших фортепіаних вечорів беруть участь як відомі музиканти, вже які мають ім'я, так і молоді початківці, які тільки-тільки стають на цю виконавську стежку. В рамках циклу грав молодий піаніст Франції, молодий початкуючий піаніст українець, який навчається в Австрії. Буде грати відомий один з кращих піаністів України Юрій Кот. Заключний концерт фортепіаного циклу відбудеться 24 листопада. Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.